що притаманно тим, хто досягає свого та худне. Ярманюр Ростислав, євродієтолог. Підписуйся на мій профіль, та ти отримуєш багато цінної інформації про своє здоров'я. Перше – це почуття страху. Страх втратити свій час. Страх залишитись таким, яким собі не подобаєшся. Страх сказати, що досягнеш цього, але не справишся. Не у всіх, хто досягнув, було почуття страху. Але це дійсно хороший рушій, яким потрібно навчитися користуватися з користю для себе. Друге – це систематичність та терплячість. Такі люди не сподіваються на результат тут і зараз, чи через тиждень після старту перших у житті тренувань. Вони знають, що це довгий процес, і потрібно дати собі часу. Третє – це оптимізм та любов до себе, ну і загалом до життя, коли людина не втрачає віру у себе. Вдячна собі за манюсінькі кроки. І радіє усім можливостям, які трапляються їй на такому цікавому шляху.